noche. Y focus pocus trulla la. Прекрасно. Так, треба якусь відому співачку запросити. Хто ж це може бути? На початок треба запросити Китю-Китюню. Уповажну зустріч із цією співачкою. Мяу. Я тут бачу, у вас буде фестиваль. Так, принцеса спів. Та просто мені на Китюня називайте. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Ви прекрасно співаєте, не могли би ви виступити? Звичайно. Я з радістю вам заспіваю, якщо ви дасте мені нормальну ціну за концерт. Скільки? Тут написано, якщо ви хочете оплатити за всіх поні, щоб їм було безплатно, то вам треба заплатити ось це. Так, дивимось. За кожного поні по 100 монет? Та ж прийде мільйон! Треба що, 100 мільйонів монет? Ви ж чаклунка, не можете начарувати. Гроші треба заробляти. Це заборонене заклинання робити гроші. Ех, прийдеться полізти в сейф мій. Ну, або одна умова. Яка? Корм на все життя! Корм? Невже вас не годують? Ви ж такі багаті. Та, знаєте, те, що вам дадуть саме делікатне м'ясо на сніданок, вечерю і обід, це не означає, що ви наїстеся. Навіть принцеси до такого не доживають. Ах, добре, добре. Корм на все життя. Це краще. Корм чарувати можна. Ну, добре, я пішла. Не раджу її брати до себе на концерти. Так, продовжимо. Так, це ми викинемо, це нам більше не треба. Усе роздато. Я закінчила! Як ви опинилися в Кантероті? Приїхали, прилетіли. Так, у вас лишились залишки, а то принцеса Селестія лише зараз збирається посланців вести. Лишились чи як лишилися? Так, ми все якраз в один пакет поскладали, бо думаємо, спек же ж не міг тобі віддати. Ти всі нам віддала, то зараз в Контерлоті лиш дізнаються, а інші вже давно запрошені. Якось дивно, як для столиці. Ну, так от, бери. Прекрасно, на Контерлот має хватити. Так, що мені далі робити, Твайлайт? Відпочити, вже тиждень не сплю. Ну, ладно. Тиждень годин. 7 годин не спиш. Принцеси мають на обід відпочивати. А, ну, добре. Ну, давайте мовчати. Продовження в наступній серії.